Так, я знаю, що я перший українець, який буде грати за Рому. Я думаю, тиск завжди в таких клубах є, тому я до цього готовий. І саме головне, що команда в мене вірить в мене головний тренер, і кожен мене підтримує. І зустріли дуже мене тепло тут, тому футбол без пресінгу це не футбол, тому що тебе постійно потрібно мотивувати, а це адреналін, і тому я думаю, що під цим тиском буде ще краще грати. Ci spieghi perché ti chiamano The Machine? Це мої партнери по команді, тому що вони бачать, як я працюю в тренажерному залі, і всі кажуть на мене Beast або Machine. Тому це дуже легко відповісти на це питання. La Roma ha una lunga tradizione di grandi centravanti, da Batistuta a Dzeko, da Montella a Lukaku. Che effetto ti fa essere accostato a questi fuoriclasse e provare a lasciare un segno nella storia della Roma come hanno fatto loro? Так, я розумію, що в Ромі були великі нападники, такі як Джеко, Лукако, Батістута, але це їхній шлях, тому я хочу бути новим Довбиком і хочу показати, на що я спроможний, і показати найкраще свій футбол тут. Il tuo idolo da bambino era Andriy Shevchenko, che ha scritto pagine memorabili col Milan in Serie A segnando tantissimi gol. Che ricordo hai di lui da calciatore quando giocava in Italia e che consigli ti ha dato per la tua avventura nella Roma? Звісно, всі знають, хто такий Шевченко в Україні, тому що це найкращий гравець збірної України і найкращий гравець України в футбол. Він отримував золотий м'яч, тому, звісно, він, коли був тренером, давав мені деякі поради, коли я був в національній збірній, тому після цього я став користатися такими порадами, як бути більш агресивнішим, бути більш сильнішим і бути голодним в штрафному майданчику. Saprai già che le difese italiane sono un banco di prova complicatissimo per tutti i centravanti, ci sono stati nel passato grandi attaccanti che hanno faticato all'inizio. Tu quanti gol vuoi fare al tuo primo anno in Serie A? Так, я знаю, що італійські захисники дуже складні, це катанача система, тому мені буде нелегко, але я готовий до цього. Це новий виклик для мене, і я вважаю, що якщо ти будеш працювати, то все буде виходити на футбольному полі, тому потрібно працювати і все буде. А скільки голів я заб'ю, я не хочу казати, бо я не люблю цього робити. Tu hai un tiro potentissimo, sei un attaccante che attacca molto bene la profondità, sei freddo e preciso nell'area di rigore, hai intelligenza nei movimenti e nel dialogo tecnico con i compagni. Qual è la tua qualità migliore e cos'è che ti rende felice in campo? Я вважаю, що це, напевно, бути в штрафному майданчику і завершувати атаки. Я думаю, це удар та як фінішинг, тому добре можу атакувати спину захисникам, тому я думаю, що це дві мої найкращі якості. Cos'è il gol per te? Це насолода, я люблю забивати голи, і для мене я можу зробити не так багато дотиків на футбольному полі, але, наприклад, забитий гол, все це краще, ніж просто нічого. Dal centrocampo in su la Roma è piena di giocatori creativi, rifinitori. Come stai costruendo l'intesa con loro? Ми намагаємось відпрацьовувати це на тренуваннях. Дуже багато креативних гравців, які мені будуть допомагати реалізувати себе. Я буду допомагати їм, кожному партнеру своєму
буду намагатися допомогти, як це можливо. Quali sono le ambizioni della Roma in questa stagione? Che obiettivi vi siete dati come squadra? Ну, перш за все, це, напевно, всі фани хочуть, щоб Рома грала в Лігі Чемпіонів наступного року. І ми будемо старатися зробити все, щоб грати в Лігі Чемпіонів наступного року. Tu vieni da Cercasi, che è una città molto importante nella storia dell'Ucraina. Ecco, ci racconti un po' le tue origini, da dove vieni? Ну, Черкаси – це невеличке місто, дуже близько до столиці Київ. Воно дуже красиве, тому для мене кращого міста, ніж Черкаси, немає. Я завжди буду туди повертатися, там живуть мої батьки, тому це для мене найкраще місто в світі. E come ti sei avvicinato al calcio? I tuoi genitori che lavoro facevano e tu come hai iniziato a giocare? Ну, на футбол я пішов самостійно, без моїх батьків. Вони дізналися це десь через тиждень після того, як я почав сам ходити на футбол. В принципі, вони мене підтримували і впродовж всієї кар'єри вони намагалися мене підтримувати і робити все, щоб я став футболістом. Vero che sei un grande appassionato di arti marziali e di surf fuori dal calcio? Так, в Україні я ходив на бокс. У мене були знайомі друзі, які займалися боксом, тому вони мене запросили. Я відвідував десь півроку, рік, напевно, тренування по боксу. Cosa ti incuriosisce scoprire dell'Italia e di una grande città come Roma? Ну, я знаю не так багато про Італію, але це дуже красива країна, дуже смачна тут їжа, і я сподіваюся, що згодом я зумію більш красивих міст побачити.